Незворушні і спокійні, які личать переможцям регулярного чемпіонату, львівські кажани вирушили до Вінниці, де вже в п'ятницю стартує другий етап вітчизняної волейбольної суперліги. Ще й пунктуальні, наче німці. Автобус на команду не чекав жодної зайвої хвилини. Ніхто не буде переживати, буде відпочивати, хтось дивитися серіали, хтось там спати, хтось дивитись на дорогу та мріяти, мабуть, у перемозі в чемпіонаті. До майбутніх поєдинків хлопці підійшли у все озброєні. Готувалися не лише технічно та фізично, а й морально. Мотивував команду напередодні і голландський фахівець, провівши для вампірів кілька психологічних тренінгів. На них гравців учили не кричати один на одного під час матчів, а розбирати помилки після гри. На майданчику натомість заряджатися тільки позитивними емоціями. Робили спеціальне дихання, яке допомагає понизити рівень адреналіну в крові. Щось таке. Розпочнуть тур кажани матчем проти Вінниці. В суботу зіграють з харківським «Локомотивом», а в неділю – з хмельницьким «Новатором». Якщо вдасться виграти всі ігри, то психологічно буде потім легше грати в наступних містах. Тобто у нас тоді був би запас очок і розкутіше брали б. Другий тур прийме Хмельницький, третій – Харків, а заключний – Львів. В кожному з них команди зіграють за коловою системою. Ця кінцівка буде, звичайно, важкою. Я вважаю, що грати по три матчі кожного тижня, 4 тижні поспіль – це непросте завдання. Але як є, так є. Не наша робота розмірковувати над цим. Наша справа – грати. До матчів другого етапу команди підійшли уже з певною кількістю очок, які нарахували згідно з зайнятими місцями в регулярній першості. У кажанів зараз 3 пункти, у «Локомотива» – 2, у «Новатора» – 1, у «Вінниці» – 0. Колективи, які займуть перше і друге місця, за принципом плей-офф розіграють між собою золото чемпіонату. Серія триватиме до 3 перемог. Перевагу домашнього майданчика буде мати переможець другого етапу. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.